Така цікава і завжди неочікувана емаль може бути ніжною і проникливою. І познайомимо вас з емальєркою, яка вже є у нашій студії. Це Аліна Набока. Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії сьогодні і розкажете про ті ваші нові роботи, про ті, з якими ви вже відомі. Трошки і поговоримо взагалі про цю техніку, про такі мінливі образи, які можна побачити вже після того, як отримуєш роботу. Але на самому початку не знаєш ніколи, що ж собою може представити та емаль, от яку художник задумав, емальєр. Доброго дня. Так, ви дуже влучно підкреслили про емаль, що це достатньо мінлива техніка, і до неї треба приноровитись, щоб з нею працювати. От, але від цього вона дуже цікава. Пригощайте чаєм, будь ласка, і будемо говорити, будемо спілкуватись. З приводу емалей. Емаль – це взагалі ось техніка, якою люди займалися ще давно, і вже в сучасності вони вже мають можливість експериментувати. От з приводу експериментів, чи ви класично дотримуєтесь таких підходів, чи, можливо, вже маєте можливість зробити те, чого раніше ніхто не робив, наприклад, до вас? Емаль, вона взагалі відома ще з часів давнього Єгипту. І я думаю, що у людей завжди була можливість експериментувати. Зараз, звісно, можливо, якось більше сміливості, більше емалей, їх можна просто піти і придбати, не треба робити самостійно, тому трохи розв'язуються руки в якійсь мірі. От, але це все одно настільки різнопланова і така, я не знаю, багаторівнева техніка, що з нею можна експериментувати, і мені цікаво все, в мене от воно якось поетапно. Спочатку ти дуже захопливо відносишся до цих всіх кольорів, які є. Вони змінюються, до речі, після того, як витягаєш вже так, з печі, так? Так. Вже інші. Так, да, вони змінюються. Це от перша моя емаль, те, що було до і після випалу, це абсолютно різні речі, але мені пощастило. Перша моя емаль до випалу була менш гарна, аніж після. І це воно, знаєте, ти такий думаєш, блін, клас, воно саме все робить за тебе. Потім виявляється, що не все так просто, але дуже цікаво. От. І різні етапи, як я сказала, бувають. Ти захоплюєшся то кольором, то певними ефектами, то, знову ж таки, композицією, тому що емаль – це лише техніка, а все одно в основі малюнок, композиція. Да, і це, ну, тобто не так, що взяв, наляпав, там, і що вийшло, то вийшло. Ну, справді, художник працює не просто так, а він розуміє вже все. І якраз ті емальєри, які є, їх, до речі, одиниці. Тому що чомусь от живопис, і графіка, скульптура більше людей займаються. А от емалями, не знаю, обирають для себе не всі, деякі художники. Як ви думаєте, чому? Тому що потрібна гарно обладнана майстерня, обов'язково. Тому що там має бути муфельна піч, має бути гарна вентиляція, витяжка. Так, взагалі бажано ідеально, якщо це будуть дві кімнати, в одній ти будеш робити ескізи, емалювати, в іншій ти будеш займатися випалом, обробкою металу. Ну, мати таку майстерню – це вже розкіш. Вже розкіш, так. Да, це якби один момент. Інший, що в принципі, клопітка досить техніка, можливо, не кожен готовий з цим возитись, не кожен, особливо люди, які достатньо прискіпливі, що от як намалював, так і має бути, такий перфекціонізм, то з емалями так не вийде, треба домовлятися. Треба бути готовим, я туди запхнув, а витягну хто за що. Ну, майже, тобто можна якісь речі прорахувати, я взагалі за те, щоб прораховувати, за те, щоб робити проби до роботи, обов'язково готуватися, не можна просто так взяти і 2 метри наемалювати, ні. Ну, то ви перфекціоністка взагалі. Але я готова до творчого процесу. Ну, тобто, що з емалями ще можна домовитися от в процесі, щось переробити, щось додати, і це цікаво. Ну, тобто, я взагалі собі не уявляю, як дівчина може працювати з такою серйозною складною технікою. Переважно емальєри чоловіки, це вже такі люди, які можуть з гарячим працювати, які знають, що треба витягнути, запхати, там воно таке важке. Емалі не завжди це просто, не завжди легко, тим більше, якщо це ще й з металу. Але робота, то взагалі, ну, не зовсім жіноча. А ви для себе така тендітна дівчина обрали?
техніку? З одного боку, так, тому що це робота з металом, і інколи фізично трохи складновато, але це така фізкультура в якійсь мірі. Угу. А з іншого боку, дівчата, вони більш уважні, і тому вони притримуються технік безпеки. Да? Це коли там рукавиці, маски, там вімкнули вентиляцію. Наприклад, ну я за весь час, поки що, я мала лише один легенький опік такий, ну просто. Ну пиріжки ж дівчата да, знають, да, як пекти, да. Ну які проблеми, так? От. Тому я думаю, що якби, якщо бути уважним, то нормально все. Скільки кілограмів важить, ну так, приблизно, та робота, яку ви кладете? Ну так, найбільше кілограм. Ой, ну взагалі, якщо казати про сам сегмент, який випікається, то це невеличкі частини, там 30 сантиметрів на 24, вони, я не знаю, ну 300 грамів може. А, ну це ж їх спочатку по одному, да, а потім да. Вже треба все це зібрати і зробити цілісну роботу. Да, так, цілісне пано. І от коли вже цілісне пано, тоді можна, в принципі, і просити допомоги. Якщо воно там вже важить, я не знаю, 20 кілограм, ті можна. А сам процес, ну, помірної складності. Мотиви. Які мотиви ви обираєте для себе, щоб це було не схоже на інших художників і мольєрів? Тут взагалі важливо відчувати сам матеріал, відчувати саму емаль, як на мене. І от спочатку в мене була велика проблема обрати теми, які гарно б лягали в цей матеріал. Чому я роблю певний сюжет в емалі? Чому не акварель, не гуаш, не масло? Чому саме емаль? Чому мені потрібен метал, ці кольори, ці фарби? От якось використовувати цю глянцевість, прозорість, різнокольоровість, яка є в емалях. От. І якось мені стало легше, тому що я стала думати от в якійсь цій парадигмі, от що має бути, щоб робити це в емалі. І так і обираю. Зараз у мене тема зникаючих квітів України. Ми, рослин. До речі, можемо побачити ось тут ваші емалі. Так. Трошки про них розкажіть. Це ландшафти, теж українські, це Карпати. От це Джерелгач. Степи там такі досить червона рослинність є, вона дуже контрастує з кольором моря і просто цей простір, так, ці рівнини. Дуже гарно виглядає це все, так от. Зворушливо. І ну, тонка вишукана робота виходить. Бачите, емаль, от ви казали, що так складно потім з'ясувати, що ж насправді витягли, угу. І не знаєте, що буде. Але угу. Тут дуже ніжно, дуже вишукано. Дякую. От, а це квіти, тут вони... Це ви про них говорили, да, так? Да. Це серія робіт, вона в мене не одна, от, і планую ще продовжувати. Тут зникаючі або вже зниклі рослини. От, це одні з перших робіт моря, Червоне море, і це триптих, далі буде Чорне море, і Холодне море, це Сєверне море. Це. Угу. А це ваші враження? Це там, де вам було добре, можливо? Чи угу. це ж не уява? Це ви там побували і зробили? Чи як? У випадку українських ландшафтів це я там побувала і зробила. У випадку морів, то в принципі я бувала, да, на відчуттях. На емоціях. Це от ті емоції, так, які хотілося би повторити. Дуже мені подобається ще ось такий напрямок. Як називається? Як назвати його? Це серія джунглів, але джунглі – це перебільшено. Знову ж таки, насправді, я просто побачила одну пальму, вона мені наскільки вразила. Я думала, тропіки. Мені чомусь так здалося, що це такі тропічні рослинки. Вони угу. десь там з'являються, вони наповнюють вас кольором і закривають повністю. Угу. Ось вони такі великі, вони такі всеохоплюючі. І класно передані. От якраз емаль, от в цьому випадку, мені здається, що вона от, ну, дуже влучно лягає. Ну, от я намагаюся, щоб сюжет і емаль, вони поєднувалися в одне ціле. А який принцип роботи з емаллю і як зробити так, щоб ця робота не була схожа на живопис? Ну, вона й не буде, звичайно, схожою, але все одно, щоб можна було зробити те, чого не зробиш в інших роботах. Використовувати всі сильні сторони емалі. А це у нас що? Це прозорість кольорів, їх яскравість і сама мідь, сам метал, який використовується в якості основи, тому що він також
його можна чистим залишати, залишати просто шматок міді, наприклад, він буде працювати, якщо ну, в доречному місці, да? І поєднувати, наприклад, з прозорими емалями, через які теж проглядається метал. Ми розуміємо, на чому це зроблено, і цей метал, він гарно як блікує, да, дає ще таку віддачу світла, і через це от емаль, вона емаль. Або якісь ефекти використовувати, як там оксидація металу, це теж ну, можливо тільки на металі, або патінувати метал. Угу. Це треба знати хімію, мабуть, і, або процеси вивчити, якраз ті процеси, з якими вам доводиться працювати. І мені здається, що я про хімію нічого не знаю, але я просто експериментую, от, і у ході вже експериментів Аліна, записую собі щось. А, ще навіть записуєте, занотовуєте, да, що там вийшло, да, так, да, який експеримент вдався. Угу. Чи бували експерименти, після яких ви зробили відкриття для себе? І захотіли працювати так, ну, для себе особисто. Воно буває, що зробиш щось вдале, але не знаєш, як це використати. І воно тебе лежить, і потім через який час ти до нього повертаєшся і такий, о, от тут зараз йому місце. Отут я зараз розумію, як влучно його от, використати. З емалями композицію заздалегідь треба розмалювати. Угу. Малюнок пишеться спочатку. А да, потім все решта, так? Да, ну, да. Як у вас ескізи, як ви взагалі працюєте? Так, звісно. Зараз я спочатку взагалі шукаю якісь референси. От якщо це якась там подорож або щось вразило, можна передивитись фотографії, подивитись на кольори, які сподобались, щось собі ще повигадувати, які емоції тоді наповнювали, потім зробити серію ескізів з різних ракурсів, різного масштабу, потім підібрати колорит, потім зробити проби обов'язково в емалях, ці всі емалі поєднати один з одним, зрозуміти, що вони не лише гарно візуально виглядають, а ще вони технічно можливі, тому що є емалі, які дуже тугоплавкі, вони на високих температурах плавляться, там 860 лише починають, да? А є ті, які 760, для них достатньо, і вони вже вигорять, коли mm-hmm. перші лише почнуть плавитись. Тому треба розуміти, як їх поєднувати, для цього ще робимо проби, думаємо, як саму роботу різати, на які там модулі, mm-hmm. Да, сам метал. І потім вже емалюємо. Тобто емаль – це один з етапів, такий, з останніх уже. Та стільки роботи, це ж треба все продумати, все розмежувати і додавати, можливо, ту, яка довше плавиться спочатку, потім витягнути, додати іншої фарби, а це вже ж потім зіпсує малюнок, зіпсує ну, ваше уявлення. Або, щоб не так, або продумувати, да, можливо, якісь зробити там помітки, де треба що покласти. Ну, так от, так? Це тоді це можливо. І все одно може вийти не те, на що очікували. Може. Угу. Може. Чи бувало таке, що ви не ну, були здивовані і не хотіли, щоб такою вийшла робота, але згодом повернулися і побачили, що ніби нічого. Можна залишити. Можна залишити, мабуть, такого не було. Викидаєте зразу? Не викидаю, відставляю. І мала кількість робіт, з якою яка от стоїть, і я не знаю, як повернути, що зробити, що переробити. В емалі є процеси, які вже незворотні. Ну, от якби ти помилився, і ти повернути той якийсь ефект ти не можеш. Але можна вигадати і щось переробити, щоб воно все одно виглядало окей, але ну, по-іншому. Да? От. Так вдавалося. Тобто першочергове уявлення було одне, далі довелося змінювати, зробили по-іншому. Але виходило. Ну, помилки – це теж навчання. З приводу портретів, ну так, звичайно, помилки – це добре, що вони є, тому що на помилках вчаться і можна для себе зробити такі висновки, після яких вже зовсім інші будуть різнопланові роботи. Вже не такі, угу, вже да, не такі, як були спочатку. З приводу портретів хотіла вас запитати. От є емальєри, які і спеціалізуються на портретах також, в емалі. Угу. Чи ви взагалі підходили до портретів, чи вам подобається, чи ні, чи це взагалі не ваше? В емалі я робила портрети, але я ще не знаю, це треба відчувати якось людину, як хотіти, да? І я поки що не розумію, як я можу зробити от портрет, щоб він був так по-своєму, осмислений,
поки що не розумію. Прикраси. От також багато є емальєрів, які от, в яких ну, маленькі щось там залишаються, так, якісь шматочки, і вони роблять прикраси. Але прикраси, звичайно, що прикраси емальєрів, вони не такі, як прикраси інших, ну там в іншій техніці. Так? З приводу прикрас, як ви взагалі ставитесь до тих прикрас, які виготовляють емальєри? І чи вам подобається? Так, звісно, мені подобається. Плюс є прекрасні взагалі ювеліри, які дуже тонко працюють з емалями, там перегорочити емаль, виємчити, тобто ну, це такі серйозні техніки. Але якщо це навіть художня розписна невелика якась емаль, це теж дуже гарно, особливо якщо мені це цікаво з точки зору як художника, але я не вмію цього носити. Але якщо ти ще вмієш це носити, якось комбінувати, ну взагалі супер. Тому що це унікально, це в будь-якому випадку кожна емаль, хоч вона маленька, хоч вона велика, це унікальна річ, яка просто не повторюється більше, навіть якщо автор захоче повторити, він так не зможе. А чи бувало так, що вам хотілося зробити ще одну копію цієї роботи, ну однієї з якихось, так? Чи можете ви повторити? Чи дасться вам? Вдасться і чи дасть емаль таку можливість? Ой, я навіть не знаю, намагалася повторити чи ні. Точної копії не буде в будь-якому випадку. Якась різниця. Повтори мені не дуже цікаві як художнику, ти якби вже зміг. Можна просто використати той самий колорит, наприклад, або якийсь хіт, який ти там вигадав собі, да? Можна його трошки перекласти. От. Але точно копії не буде. Це ж як художникові, так і так само емальєрові. Якщо він буде продавати свої роботи, то можливо захочеться в колекції для себе отримати якусь. Чи вам не дуже так цікаво? Щоб повторити, зробити копію, залишити його собі, а копію продати, наприклад. Ні. Тут в цій техніці не буде такого. Можна фотографію залишити собі роботи. Це обов'язково, да, тому що, звісно, ти якось сумуєш гарні роботи віддавати, але вони мають жити своїм життям. От. Ви вже якось до цього вже прийшли, так? Да, чому да. Треба продавати і нехай вони йдуть, нехай вони дарують радість. Кожен художник, він справді сприймає світ не так, як усі, так, в нього особливий. Що ви несете? Що ви несете своїми роботами і чим хочете наповнювати їх? Я от подумала, що дуже важлива і краса, і зміст. Мені цікаво, аби роботи були естетично, візуально привабливими, аби вони от приємно було на них поглянути, аби вони викликали позитивні, світлі якісь емоції, естетичні. Може, навіть не обов'язково світлі, але естетика має бути. Інше питання самого змісту. Тобто для того, щоб якщо квітка не просто квітка, щоб вона і щось символізувала, хоча б, да, а щось говорила. Ну, от тому, якщо я роблю зараз квіти, то це квіти, які зникаючі, да, або вже зниклі. Вони якби кажуть, що люди, подивіться на навколишню середовище, да, подумайте перед тим, як там щось зривати, руйнувати, ну, от краще там сажати. Ось така виважена, така мрійлива, захоплююча. Аліна Набока сьогодні була в нашій студії, мальєрка, чудова дівчина з такою чарівною душею і справді, яка несе роботами взагалі такі враження, яких не було ще до неї. Тож, Аліна, дякуємо вам, дякую, що прийшли до нашої студії, показали свої роботи і дуже хочеться, щоб вони наповнювалися чимось таким особливим від вас, від тієї малі, так, з якою ви працюєте. Ну і, звичайно, щоб ви дарували радість усім, хто хоче подивитися і отримати нові враження. Ми зустрінемось за декілька хвилин.